Є у нас вибирай? Два. Так, раз. І ще у нас... Ми вже два класи забрали. На відео урок історії учнів 7 класу Січенецького навчально-виховного комплексу за допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і в січенцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більше знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олегович, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам подобалося, ну, там вийшло, що більше переглядів було, як на Фейсбуці, 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і Сергій Олегович це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хникін навчається в 9 класі, каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та й все. З січня по червень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни, як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв тієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося на основі історичних документів, з якими працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну, тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни, вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року-2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.